cooperation between our societies. Russian propaganda will be less effective to those stakeholders seeing benefits to closer cooperation with the EU. Шановний пане Іс, шановні колеги, пані та панове, шановні друзі, за відомим висловом, без Путіна немає сучасної Росії. Так от Путін протягом останніх 3 років системно перетинав червоні лінії, одна за одною, та максимально підвищив ставки для великого торгу з Заходом, зокрема з новим президентом Сполучених Штатів. Метод шантажу цивілізованого світу, який він обрав, це спотворювати та поглиблювати міжнародні проблеми, продукувати та поширювати страх. Це метод міжнародного рекетира, який готовий надати безпеку міжнародній спільноті та дати їй спокій лише за певну плату. Плата, яку вимагає Путін за зменшення штучно створених чи роздутих ним проблем та загроз, це визнання його імперських геополітичних амбіцій. Це визнання російської зони впливу на пострадянському просторі, в значній частині Європи і на Близькому Сході, та визнання інших забаганок Кремля. Сценарій Путіна – це світ з міжнародної анархії, страхом та війною всіх проти всіх. В уявному світі Путіна сильний завжди б'є і гнобить слабо. А отже, в цьому світі можна паразитувати, надаючи послуги псевдобезпеки. Путін, як рекетир, розуміє тільки силу, а слабкість глибоко зневажає і використовує на свою користь. Політика умиротворення міжнародного хулігана і агресора з боку Заходу лише переконує його, що навколо одні слабаки, яких слід дотискати до потрібного результату. За допомогою залякування, пропагандистської брехні та економічних спокус Путін цинічно і послідовно прагне розколоти і фрагментувати своїх опонентів. Розколоти євроатлантичний світ, протиставити Європу та США із широкого спектру геополітичних і безпекових питань. Фрагментувати Європу, внести розкол всередину Європейського Союзу і його країн-членів та підірвати європейську солідарність. Розколоти Україну, зокрема через її федералізацію чи особливий статус Донбасу, підірвати здатність країни до реалізації єдиного стратегічного курсу. Тож через виклик Путіна міжнародна спільнота на роздоріжжі. Прийняти світ за моделлю Гоббса, що поринув у хаос, і де панує право сильно. Або боротися за цивілізований світ Канта з ідеалом вічного миру, верховенством права і моральним імперативом. Який світ очікує нас у 21 столітті, вирішується передовсім в Україні, яка силою духу українців опинилась у форпості цієї боротьби. Шановні друзі, безпекова стратегія України має будувати з урахуванням того, що нинішня Росія розглядає демократичну Україну своїм ворогом, фактично заперечує наше право на існування як незалежної держави та переслідує остаточну мету – тотальне знищення України як нації, суб'єкта міжнародного права та геополітичної реальності. Тож Україна постала перед екзистенційним викликом з боку путінської Росії. А отже, жодні мінські переговорні процеси не дають перспективи тривалого миру. Треба не ховати в голову пісок та чесно визнати, що в Росії встановився реваншистський, ревізіоністський, фашистський режим, який свідомо руйнує сучасний міжнародний правопорядок. Росія насправді веде гібридну війну не лише проти України, а й проти Європи, Сполучених Штатів і цивілізованого світу. А значить, становить фундаментальну загрозу і для демократичного Заходу. Тож необхідна не лише коаліція на підтримку України як жертви збройної агресії. Необхідна широка антипутінська коаліція на захист усього демократичного світу, як у свій час була створена антигітлерівська коаліція. Це вимагає серйозних консолідованих зусиль. Ми наголошуємо на такому. Необхідно припинити політику умиротворення агресора та перейти до всебічного стримування та ізоляції Росії. Інакше в Європі лише зростатиме ризик великої війни. Важливо продовжити, розширити та поглибити санкції проти Росії. Особливо запровадити жорсткі економічні санкції. Інакше Захід може понести значно більші втрати в майбутньому. Необхідно надати Україні масштабну військову допомогу, зокрема сучасну оборонну зброю. Потрібно відновити Женевський формат переговорів за участю України, Сполучених Штатів, Євросоюзу та Росії замість занадто вузьких нормандського і мінського форматів та розширити його іншими ядерними державами, учасниками Будапештського меморандуму – Великобританії, Франції та Китаю. Необхідно прийняти з Заходом стратегічного рішення щодо майбутнього України як невід'ємної складової західної євроатлантичної цивілізації та виділення масштабних ресурсів – військових, фінансових, економічних, технологічних, гуманітарних –
для повноцінної інтеграції України, зокрема реалізації новітнього плану Маршалла для України. Зрештою, необхідно у Росії виграти у проголошеній нею Другій холодній війні з метою остаточної пацифікації та демократизації Росії, як це було зроблено з державами-агресорами після Другої світової війни. Шановні друзі, на завершення свого виступу хочу заторкнути надважливе питання, яке зазвичай сором'язливо оминається нашими міжнародними партнерами. Я невтомно наголошую нашим партнерам базову істину – «Pacta sunt servanda» – угоди повинні виконуватись. Цей принцип міжнародного права і порядку охоплює усі легітимні міжнародні домовленості, однією з яких, безсумнівно, є Будапештський меморандум про безпекові гарантії України. Адже Україна в 90-х роках, по суті, уклала міжнародну угоду-контракт щодо обміну третього в світі арсеналу ядерної зброї на міжнародні гарантії своєї територіальної цілісності, суверенітету та незалежності. Я звертаю увагу Сполучених Штатів і наших партнерів, що недотримання безпекових гарантій за Будапештським меморандумом може мати вкрай небезпечні наслідки для міжнародного порядку. Зокрема, підрив глобального режиму нерозповсюдження ядерної зброї та дискредитація міжнародних безпекових гарантій з боку ядерних держав. А також може спонукати вразливі до зовнішніх загроз держави до розгляду ядерної зброї як легітимного засобу стримування агресора. В практичній площині, на наше переконання, питання стоїть про узгодження Україною та Сполученими Штатами конкретних механізмів забезпечення та виконання гарантій за Будапештським меморандумом. У цьому зв'язку я хочу поінформувати всіх вас, учасників форуму, що два тижні тому український парламент за нашою ініціативою прийняв історичне звернення до Сполучених Штатів щодо безпекових гарантій. Відповідно до духу і букви Будапештського меморандуму та у розвиток стратегічного партнерства між нашими державами, український парламент звернувся до Конгресу Сполучених Штатів із закликом надати Україні статус основного союзника поза НАТО та укласти з Україною оборонну угоду. Такі дії Америки мали б надзвичайне значення для припинення російської агресії проти України та запобігання розпалюванню великої війни в Європі. Це в інтересах України, Сполучених Штатів, Європи і всього світу. Звернення Верховної Ради має шанс увійти в історію. Ми віримо, що зрештою доб'ємося виконання наданих Україні безпекових гарантій, передусім на двосторонній основі із Сполученими Штатами. Українці – сильний народ. З допомогою вільного світу ми вистоїмо і переможемо. Дякую. Олег, дякую. Дякую дуже. Я хочу перейти до вас, Арне, коли ми дивимося на... the challenge